Усім доброго дня, дай Боже всім здоров'я. Я, професор Валентин Голонько, хочу зазначити, що в Україні продовжується судова реформа. Зараз є вакантними більше, ніж 2000 посад суддів. Період від листопада 2022 по травень 2023 років нова вища кваліфікаційна комісія суддів буде здійснити відбір. Ми закликаємо доброчесних юристів, вчених, слідчих, адвокатів, прокурорів та інших прийняти участь у конкурсі. Адже безпрецедентний тиск суб'єктів громадянського суспільства, міжнародних донорів та, можливо, і здоровий глузд вищої державної влади гарантує справедливий відбір. Практично суддями стануть ті доброчесні юристи, які краще здадуть тести та розв'яжуть практичні завдання. Колектив теоретиків права та вчених із числа суддів у відставці, академіків та правових наук допоможуть вам відновити теоретичні знання та отримати практичні та психологічні навики щодо здачі тестів та набути суддівської майстерності стосовно розв'язання практичних завдань. Чекаємо вас на практичному вебінарі із підготовки до складання тестів та вирішення задач претендентами на посаду суддів. Дякуємо вам за увагу!